Знову відклали апеляційний суд Дніпра, переніс розгляд справи Михайла Беккера, директора підрядної організації, що ремонтувала Новий міст. На засідання із Криворізького СІЗО його не привезли. Працювали у режимі відеоконференції. Його звинувачують у розкраданні бюджетних коштів і взяли під варту. Адвокати оскаржують це рішення, мовляв, формально підозру Беккеру не вручили, бо його підпису на документі немає. Також вимагають прокурорів надати всі матеріали експертизи, на підставі якої і затримали підрядника. Як запевняють захисники, до суду передали лише 5 сторінок зі 160, але сторона обвинувачення заперечує. Кажуть, що там фігурують особи, яким ще не вручили підозру. Ми не можемо ризикувати і надавати, тому що наш законодавець надав нам право не викривати всі відомості, тому що це безпосередньо зашкодить досудовому розслідуванню. Експертиза встановлює лише факт тих вопросов, які винесені на експертизу. Убиток є чи нет убиток. Вона не встановлює каких-то лиц і доказательства каких-то правонарушений. Прокурор в даному випадку немножко іскажає ту інформацію.